У залі суду досліджують відеодокази у справі колишнього голови Перечинської райдержадміністрації Віктора Олефіра. І в даному випадку ми передивилися це. Не видно, хто виходить, тому запитую. Ви сказали, що впізнаєте то місце, так, і ви перебували за кермом транспорту. Тобто ви не відмовляєтеся. Захисник обвинувачуваного Юрій Сегеді каже, дані експертизи не відповідають відеоматеріалам. Але ми бачимо два відеозаписи і перегляди ми вже дивилися. На одному вказано, що подія мала місце, тобто наїзд на пішоходів 22 години 44 хвилини. А ми щойно побачили, що саме фактично 21:44 хвилини. Тобто різниця у наїзді в ДТП одна година. Щоб суд при дослідженні даного доказу мав можливість усвідомити ту реальну можливість і ту відстань, яка була надана водієві для здійснення маневру, так як ми бачимо, значить, що цей наїзд відбувається на самому пішохідному переході, фактично в самому кінці пішохідного переходу, крім дороги, там ми знаємо, що ще й тротуар приблизно, я думаю, більше 2 метрів, і на цю обставину хочу звернути увагу, Ваша честь. Головуючий суддя Вадим Чепурнов наступне засідання призначив на 29 травня. Тоді відбудуться судові дебати та дасть покази обвинувачуваної справі Віктор Олефір. Не можуть бути експертами особи, які